ДТП у Ракошині. На трасі Київ-Чоп зіткнулись дві автівки. Водій «Фольксвагена», виїжджаючи з узбіччя, не помітив «Шевроле», яка рухалась у напрямку Ужгорода. Внаслідок зіткнення машини відкинула на зустрічну смугу. Постраждав водій «Шевроле». Найімовірніше, він був непристібнутий паском безпеки. Від удару його відкинуло вперед, чоловік отримав травму голови, вдарившись у лобове скло. З місця аварії його забрала швидка, як повідомили в Мукачівській райлікарні. Серйозних травм він не зазнав. Його життю нічого не загрожує. Водій «Фольксвагена» жодних травм не отримав. На місці працювала поліція. Через ДТП уздовж траси утворились кілометрові затори. Надавав першу медичну допомогу. А що з водієм? Одного водія «Шевроле» АВВ госпіталізовано в лікарню по його бажанню. Травма голови. Закрита черепно-мозкова травма. Заявником є 50-річний водій «Фольксвагена». За фактом складено адмінпротокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення правил безпеки без потерпілих.